Живописна підтримка ЗСУ. Дніпровська студія Brush Hero проведе аукціон, а всю виручку передасть на придбання спорядження для наших бійців. Скільки картин від митців зібрали та на що збирають мистецьким фронтом, наша Ольга Величко розкаже. Это работа от тату-мастера, она приехала нам самой первой. Digital арт, натюрморти, графіка. Два тижні дніпровська студія Brush Hero збирала роботи митців зі всієї України та навіть за кордону. К нам прийшла дівчина, художниця, у неї було дуже багато робіт, але именно це мене впечатлило, тому що на неї смотришь і прям хочеться на море, і тут так багато тепла, і чувств, і нежності, і прям душа радується в такі непрості дні. Картини надсилали як імениті художники, так і аматори. Это у нас Киев, Тернополь и тоже Днепр. Сейчас будем их распаковывать. Ці та ще майже сотня робіт – майбутні лоти. Їх розіграють на благодійному аукціоні. Він буде тихий, без первісної ставки. Кожен зможе написати на папері свої дані та суму, яку людина готова викласти за ту чи іншу роботу. Хто дасть найбільше, того й картина. Цель нашого благотворительного аукціону – зібрати гроші на допомогу ЗСУ. Це все буде відбуватися через благотворительну біржу «Добродій». Студія вместе з нашими партнерами не прикасається к деньгам ніяким образом. Це все можна буде відслежувати, смотреть на цій біржі. Митці збирають на дрони, тепловізор та генератори для однієї з військових бригад. Передадуть, кажуть організатори аукціона, усю виручку. Більшість полотен – про війну. Тут митці мали умову, аби їхні роботи не викликали жаху та сліз. Жестокості, насилля і крові зараз і так предостатньо в світі, який нас окружає. Творчество – круто, що воно є, круто, що художники виплескують свої емоції, але все-таки наш аукціон на направлен більше на позитивний ісход. Аукціон у Дніпрі запланований на 26 травня. Взяти участь у ньому зможуть люди зі всієї України та з-за кордону. Картини переможців прикрасять стіни у вашому будинку, а придбане спорядження допоможе оборонятися нашим захисникам. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».